Триває інформаційний ранок на телеканалі АТR. Ранкова програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. Для вас працюю сьогодні у цій студії з гостями моїх ефірних годин. Ми розмовляємо про актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. І розпочинаємо одразу із такої теми. Велика прес-конференція Володимира Путіна, президента Російської Федерації, вже сьогодні. Минулого року вона тривала майже 4 години. Журналісти тоді встигли поставити 67 запитань. Зокрема, говорили і про Україну. Які запитання сьогодні будуть вже ставити журналісти, зможемо зараз розпитати у Романа Цимбалюка. Він зараз на телефонному зв'язку разом із нами. Пане Романе, доброго ранку. Вітаю вас. Пане Романе, вже бачила вашу світлину у Фейсбуці, ви вже акредитувалися, я так розумію, вже готові до того, аби поставити запитання Володимиру Путіну. Першочергово, що вас буде цікавити? Ну, як на мене, крім війни і долі українських політв'язнів і в першу чергу кримських татар, тому що їх вже на сьогоднішній день найбільше. Любого українського журналіста більше інше щось цікавити не може по відношенню до президента Російської Федерації. І, звичайно, буду питати саме про це, якщо буде, звичайно, така змога. Пане Романе, ну відверто, яких ви відповідей на ось ці запитання очікуєте від Володимира Путіна? Подивимося. Тут, мабуть, теж важливо правильно сформулювати питання. Я вже так досить довго над цим думав, зараз не буду це оголошувати, але поставити питання таким чином, щоб щось отримати. Тому що я вам хочу нагадати, що в свій час, відповідаючи на мої питання, Володимир Путін сказав, що вони ніколи не заперечували, що відправляли в Україну людей вирішувати, цитую, воєнні вопроси, ну тобто вбивати громадян України. І, як на мене, це і є от те, що таке от вдалося точно з позитивного. Пане Романе, як ви думаєте, власне, сьогодні під час конференції, чи може якось змінитися риторика Володимира Путіна, адже, власне, скоро вибори президента Російської Федерації? Ні, це навряд чи. І єдине, що, можливо, не буде такої агресії. Єдине, на що можна сподіватися, що не буде відкату до такої риторики і до таких дій Російської держави, як це було в 2014 році. І це, між іншим, в першу чергу, заслуга наших Збройних сил. А так, позиція на Російської Федерації при діючому режимі, вона незмінна і не варто її повторити стосовно окупованого Криму і окупованих частин Луганської та Донецької областей. Пане Романе, а чи вам відомо, чи буде Ксенія Собчак на цій прес-конференції? З великою вірогідністю. Мені теж було цікаво, і оцей перелік журналістів, там більше 1600 наголошую осіб зі всіх регіонів Росії, і іноземців багато. А так ось вона на загальних засадах акредитована від телеканалу «Дощ», забороненого в Україні, як і решта російських каналів, бо не знає, де проходить межа України і Російської Федерації. Ось, і вона акредитована від цього ЗМІ, і думаю, що вона не тільки прийде на прес-конференцію, а мені щось підказує, що їй навіть дадуть слово задати це питання, своє питання. Чи можна говорити в даному випадку, що розпочнеться навіть не запитання-відповіді, а ось така полеміка у зв'язку з тим, що Ксенія Собчак теж заявила про те, що готова йти на вибори президента Російської Федерації? Полеміки в рамках цього формату прес-конференції Володимира Путіна бути не може, тому що це театр одного актора, і всі працюють виключно на одну людину. Звати її Володимир Путін. І, можливо, свої там максимум хвилина слави у Ксенії Анатоліївни буде, але не більше.
Ну, пане Романе, також цікавить ваша думка щодо ось цієї заяви Ксенії Собчак, щодо того, що Крим, він український з точки зору міжнародного права, а далі давайте розмовляти. Навіть ФСБ Росії почала процедуру, аби перевірити наявність правопорушень у цій заяві, не знайшли в ітозі нічого. Як ви думаєте, якась реакція Володимира Путіна може бути на ось такі заяви від публічної людини? Ксенія Анатоліївна Собчак, вона не зовсім звичайний громадянин Росії. І за такі висловлювання, які робить вона, багатьох простих смертних росіян можуть, а декого вже відправили в в'язницю. Тому що це стаття сепаратизм, екстремізм, ну і взагалі російський каральний апарат в цьому питанні, він досить такий різнобарвний, і по великому рахунку, якщо є людина, то справу для неї, якщо вона щось пише, якщо щось висловлюється, завжди знайти можна. І зрозуміло, що, от, на мою думку, Ксенія Анатоліївна виконує таку певну піар-функцію в великій виборчій кампанії Володимира Путіна, тому що за останні 6 років вони повністю знищили навіть будь-який натяк на російську опозицію. І от Ксенія Анатоліївна таким чином буде робити цю кампанію більше веселішою, і результатом цього має стати легалізація для світу виборів Володимира Путіна. Тому всі ці заяви, вони по Криму дуже час від часу відрізняються. Те, що вона говорила в 2014 році, одне, те, що вона говорить зараз, це інше, тому що хоче, так сказати, так би мовити, охопити оцей, як кажуть, білоленточний протестний електорат. Тому тут нема про що говорити, тому що світ анексію Криму не визнав. Тому з юридичної точки зору Крим – це українська земля. Це українська земля, так. Наразі ні для кого не є таємницею, що російський військовий чобіт топче нашу територію і де-факто контролює саме Російська Федерація окупований Крим. Пане Романе, дякую вам за розлогі відповіді, за те, що поділилися своєю інформацією, своїми думками. Роман Цимбалюк, журналіст, який сьогодні буде присутній на прес-конференції Володимира Путіна, президента Російської Федерації, також буде ставити питання, зокрема, щодо саме питання щодо України, щодо Донбасу, щодо Криму. Хотілося б від вас короткі коментарі почути щодо цієї прес-конференції. Як ви думаєте, чи цього разу вийде знову ж таки отримати якісь бодай правдиві відповіді від Путіна? Ну, я думаю, не вартує розраховувати на правдиві відповіді від будь-якого політика, зрозуміло, з яких причин. Чим би на мою думку, ця конференція може відзначитися, прес-конференція. Розуміло, що буде більше акцент приділятися міжнародним питанням, ніж внутрішнім. Тому що на міжнародному фронті Росія може більш чим похизуватися на тлі того, що рівень життя за останні 3 роки впав. Насамперед, тут буде робитися акцент не тільки на тому, що Крим наш і так далі. Тут також буде робитися акцент на тому, що Путін буде демонструвати себе як миротворець через свою пропозицію про ініціативу щодо миротворчої місії на Донбасі, і те, що Україна, Сполучені Штати і інші гравці відкинули, це буде в Росії демонструватися як їх небажання врегулювати конфлікт мирними засобами. І ще важливим політичним капіталом Путіна буде якраз Сирія. Влітку цього року завдяки російській авіації був знищений головний терорист на той момент Аль-Багдаді. Також через російську підтримку урядовим військам у Сирії вдалося не тільки зачистити
майже всю територію від осередків Ісламської держави, а й також максимально витіснити антиурядові війська, які підтримувалися або Туреччиною, або Саудівською Аравією, там, або іншими монархіями Затоки. І таким чином якраз саме Сирія дає можливість показати, що Росія збільшує свій вплив у світі. Бо Україна, все ж таки сприймається більше як щось таке ближнє зарубіжжя. І тут теж цікава роль Собчак, яка грає в цій передвиборчій кампанії. Насправді, мені важко вірити в те, що вона може бути незалежним гравцем. Бо, як казав Роман, за такі висловлювання в Криму одразу відбуваються обшуки і відразу відбувається кримінальне переслідування. Мовляв, що це суперечить російській конституції, суперечить територіальній цілісності Російської Федерації і так далі. Я думаю, що тут Путін все ж таки розуміє, що ризики на цих виборах більші, ніж 6 років тому. І в нинішніх умовах існує побоювання, що частина електорату може перейти або до Жириновського, який намагається консолідувати націоналістичні настрої, або до Зюганова, які спираються на тих людей з радянською ностальгією. І таким чином є попит створити ще третій фланг опозиції, це так зване ліберальне крило, втіленням якого якраз і є Ксенія Собчак. Дякую вам за ці відповіді. І переходимо до наступної теми. Подолати дипломатичний пад, знизити градус напруженості у відносинах і скасувати заборони на ексгумацію решток бійців Української повстанської армії, армії краєвої і цивільних, які загинули в етнічних чистках середини ХХ століття. Про це на спільному брифінгу з Петром Порошенком, президентом України, заявив у Харкові його польський колега Анджей Дуда. Ми повинні дбати про те, щоб за всяку ціну стриміти до правди, і щоб між нашими країнами, а насамперед між нашими народами, неправда не клалася тінню. Від історичних конфліктів між Україною та Польщею виграє одна сторона. І це не Україна, не Польща, а Росія. І у нас є абсолютно чітке розуміння і в Україні, і в Польщі щодо цього приводу. І саме тому ми маємо знайти абсолютно чіткий шлях виходу із цієї ситуації. Тому ми прийняли рішення щодо підвищення рівня і перезавантаження комісії. Тому ми прийняли рішення про те, що комісія в найкоротший термін має зібратися, випрацювати і дати зелене світло процесу ексгумації. Тому ми домовилися, щоб скоротити перелік осіб, яким заборонено в'їзд до наших країн, і зробити декілька інших речей, які зроблять зниження рівня напруги в цих чутливих питаннях. Залишити історію історикам, політики мають займатися майбутнім. І підсумовуючи те, що сказав Петро Порошенко, до вас одразу запитання. Чи має історія впливати вже на політику сьогодні? В ідеалі не має впливати. В ідеалі історією повинні займатися вузькі кола людей, які на цьому спеціалізуються. І якщо ще історія якось може використовуватися у внутрішній політиці, там час від часу, як частина політики національної пам'яті, то у зовнішній політиці навряд чи хтось може показати, добитися якихось конструктивних результатів. Той факт, що історичні протиріччя піднімаються на рівні президентів України і Польщі, це свідчить про те, що ці проблеми сягли такого рівня, що потребують втручання навіть на найвищому рівні, на рівні глав держав. І, безумовно, цей візит Дуди в Україну, він позитивний. Сам факт його приїзду, на тлі того, що з боку польського МЗС лунали застереження. Однак тут потрібно розуміти, що один візит, він не врегулює ситуацію. Тут потрібна клопітка робота з боку обох сторін.
І тут теж потрібно розуміти, що від цих історичних суперечностей більше програє, ніж Україна і Польща. Тому що, по-перше, в польському суспільстві там є консенсус щодо оцінки певних сторінок історії. В Україні ж нема однозначної оцінки щодо діяльності УПА, щодо ролі окремих історичних персонажей. І це, насамперед, шкідливо Україні не стільки у відносинах з Польщею, скільки для українського суспільства, скільки це може розколювати. Ну і також потрібно розуміти, що Польща – член ЄС, член НАТО, яка має сильний вплив на формування політики цих організацій щодо України. І також у Польщі проживає там за різними оцінками від 500 000 до 1 мільйона українських трудових мігрантів. І це також дає можливість Польщі більше впливати на Україну. І таким чином від погіршення стосунків набагато більшу ціну платить саме Київ, ніж Варшава. Пане Євгенію, як ви думаєте, хто саме першим пішов на таке собі примирення у контексті ось цього історичного конфлікту? Те, що Джей Дуда до нас приїхав, то, ймовірно, він запропонував, давайте, Петро Олексійович, якось вирішувати це питання, бо весь світ вже на вухах стоїть. Я би не переоцінював, що весь світ стоїть на вухах, тому що це питання виключно двосторонніх відносин. Я думаю, що тут був стимул з боку України. Якраз в листопаді, коли ситуація сягала піку напруження, саме Порошенко ініціював скликання такої зустрічі, щоб торкнутися історичних питань на рівні президентів двох країн. Ну і Україні зараз більше мотивації для того, щоб якось пом'якшувати ці протиріччя, тому що ми маємо з Угорщиною ще набагато гіршу ситуацію. Також з Румунією трохи гірше стали стосунки. І тому Україна не може собі дозволити, щоб бути оточеною кільцем сусідів, з якими в нас постійні проблеми. І тому треба якось проривати це кільце. Зокрема, пан Дуда наголосив на тому, що між президентами відбулася непроста і довга розмова, але запевнив, що усі ці питання історичні, вони будуть вирішені. Тобто Польща, по факту, вона зацікавлена у співробітництві з Україною. Чи можна говорити, що ось цей офіційний візит польського президента, він був пов'язаний більше ось з вирішенням питаннями історичними, а не те, що було на порядку денному, а саме питання щодо оборони України, зустріч з представниками ОБСЄ тощо? Безпекові питання, мабуть, були другою найважливішою темою у зустрічі двох президентів. Зокрема, Дуда заявив, що підтримує українське бачення миротворчої місії ООН на Донбасі. Тут теж потрібно пам'ятати, що історичні питання, вони затьмарюють інші сфери співробітництва, які можуть бути більш актуальними. Насамперед, транскордонне співробітництво, енергетика, регіональна безпека. І коли сторони вдаються до історії, то цим самим вони руйнують довіру один до одного. І це призводить до того, що часто еліти з двох боків і суспільство не бачать потенційні вигоди від можливого співробітництва. Пане Євгенію, дякую вам за розлогі відповіді, за цікаві думки. Євгеній Ярошенко, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень, був гостем цієї ефірної години. А ми йдемо на невеличку паузу. Після новин одразу будемо повертатися до студії. Не переключайте канал, адже ми працюємо для того, щоб ви знали більше.